12 підприємств Чернігова відключені від електропостачання. 180 отримали листи щастя з попередженням про розірвання угоди з 1 грудня. Це реальна картина дня у Чернігові на 3 грудня 2015 року. І це тільки низка проблем, яка збурила підприємців регіону і Чернігова, зокрема. Їх керівники прийшли в обласну державну адміністрацію, аби розібратися у ситуації та знайти її корені. Чернігов Обленерго оповестила предприятие промзоны, находящейся в районе КСК, о том, что с 1 января 2016 года они нас всех отключают от электроэнергии путем непродления существующих договоров. Таким образом, все люди, которые работают на наших предприятиях, окажутся без работы. Мы все-таки надеемся, что у наших руководителей хватит ума не дойти все-таки до блокады, потому что за всем этим стоит предприятие, тысячные коллективы, кроме всего прочего, 30 субпотребителей, которые непосредственно питаются от сетей КСК «Чексил», 150 потребителей, которые питаются от сетей фабрики первичной обработки шерсти. Я думаю, что это будет катастрофа. Як стало відомо, «Чексил» заборгував Обленерго близько 2,5 мільйонів гривень і поступово розраховується з боргами. У той же час Обленерго має перед «Чексилом» 11-місячний борг за суборенду. Аби отримати гроші першими, в Обленерго спробували вдатися до відкритого тиску і залишити без електроенергії весь бізнес промзони в районі «Чексилу». Ситуація накаляється. Це зрозуміли всі сторони, які були присутні у залі. Заложником ситуації там 180 предприятий, або там 100, або навіть одне, або два, в будь-якому випадку не може бути. З завтрашнього дня все буде наоборот. Саме цінне, що у нас є, я ко всім обращаюся предпринимателям, це на сьогоднішній день робота предприятий і щоб люди отримали гроші. І ні одна із сторон конфлікту, і я не дозволю це нікому робити, використовувати інші підприємці або підприємства для вирішення якихось питань. Всі письма повинні бути відозвані. Перший крок до взаєморозуміння зроблено. Через тиждень будуть оцінювати результати. Керівництво Чернігівобленерго, хоча й не дуже прагне змінювати систему роботи зі споживачами, але змушене це робити. У всякому разі певні зобов'язання прозвучали. Підприємства, які з різних причин через відсутність електроенергії були зупинені, мають запрацювати вже сьогодні. Обленерго прийматимуть офіційні листи від споживачів і, можливо, на них відповідатимуть. Є надія, що працівники Обленерго освоять інтернет і надсилатимуть рахунки за послуги своїм споживачам з його допомогою. Це лише низка проблем, які вдалося вирішити за участі всіх сторін конфлікту після майже 3-годинної розмови. Але це тільки початок. Якщо сторони не порозуміються, 7 грудня, як заявив Сергій Берестовий, делегація з Чернігівщини зустрічатиме віце-президента США Байдена і вже до нього буде звертатися за допомогою, аби той допоміг зв'язатися з власником компанії.